Если хочешь. Может, там продают? Иди сюда. Где? Я дам гроши, что там. А где? Ну, тут можно. Там та будка така зелена, да, так? Тут отако заходить. Доброго дня, шановні вболівальники. Розпочинаємо чемпіонат Рівненської області футболу. Перше коло. І почнемо ми його із виконання державного гімну. Сьогодні в рамках чемпіонату Рівненської області з футболу господарі поля в рамзі чемпіонів області приймають команду Коливан Телеран. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Наші гості. Перший номер Котюк Борло. 23-й Годун Олексій. 12-й Ващук Олександр. 15-й Попнюк Микола. 4-й Кравець Денис. 44-й Харчук Валентин. 7-й Холод Максим. 8-й Левчук Роман. 5-й Юхименко Олег. 10-й Попик Олексій. 14-й Возняк Богдан. Запасні. 82-й Лютер Олексій. 19-й Білан Олександр. 13-й Продайка Віктор. 22-й Ларіонов Олександр. 11-й Удобік Вадим. Президент клубу Фалко Юрій. Головний тренер Андрійчук Віталій. Господарі моя старня. Тимофій Андрій, 20-й Назарій Годин'ян, 2-й Носарин Ігор, 97-й Якинчук Роман, 21-й Василець Віталій, 8-й Василецько Олег, 13-й Сисник Дмитро, 98-й Грищук Микола, 23-й Хлібович Ігор, 11-й Кожар Леонід, 16-й Баранов Дмитро. Запасні. 7-й Анімов Ігор. 3-й Пітер Олександр. 19-й Степанчук Владислав. 22-й Данюк Олександр. 15-й Степанюк Сергій. 14-й Романчук Дмитро. 90-й Драганчук Тарас. Тренер команди Приймак Сергій. Спортивний директор Пітер Віталій, президент клубу Кливака Микола, лікар Мартинюк Ігор.
Результат матчу серед юнаків. Маяк Сарни 4-0. Ливань Полерань. Маяк Сарни. Боя, визир! Льоня, між двома, Наші гості сьогодні фігуру проводять сині футболки, сині вітри. Команда господарів червоні футболки, сині вітри. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів у складі. Карачук Сергій, Рівне. Негорович Родіон, Рівне. Асистент арбітра Сидюра Петро, Рівненський район. Четвертий арбітр Завдира Віталій, Костопільський район. Суддівський спостерігач Коваль Іван, місто Рівне. Один, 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 один,
Раньше вот эти первые бои, то вообще четко. И вот эти смещения его так. А зараз там поменялся, зараз это не так. Мог больше. И вышних всегда. Ну ты вот так он прогрел. Мама, тебе нужно быть одна. Смотри, там.
Два, номер Игорь. Але було б красавчик, було б внизу. Зеленского галочка,
по 90 гривень. Гуру, гуру. Що ви підтримали Порошенка чи ні? Насторожився, Михайло. Михайлович, перший раз бачу, що нема у вас відповіді на ці питання. У мене відповідь є. Якої це дитини? Але багато дітей, багато дітей. Приколами. Блин, приколами.
Я сфоткав це, я тобі покажу, за кого я голосував. Прийдеш до мене? Так, домовились. Ти побоявся сфоткати? Дьома, здорово, здорово тебе, здорово! Давай, пока. Кому? Рот, Димон, рот! Уроки! Я!
водить, не считается. Там давай! Давай! Рожа, просто Давай. Лёнь, зацепись! Бизи, ще раз! О, можно играть! Давай!
вчора самый классный мальчик удивился. Давай, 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 давай
Подивися, коли ти вийшов. Він стадіоном настроїв, він зараз строїть такий стадіон, що йому допоможе зарена. Та от в мене є тут полейка. Ну, ще оці голоси комп'ютери. Не знаю, коли. Не то, що там що розбавив, не команда. У нього вся дітка наша зберігає. Ой, хорошо. Попередження команді господарів поля отримав гравець під номером 98 Кривчук Микола. Давай, Лёнь!
Давай по холоду уже. За меня в команде Ковыван Клен. За безумца под номером 7 Холода Максима на половину гравец под номером 11 Годик Вадим. Стоим!
Давай, давай, давай!
Замена в команде «Маяк» Царны. Я тоже выжил. Молодежь сажают за твои банкиры. Замість гравця під номером 16 Баранова Дмитра на поле виходить гравець під номером 22 Жданюк Олександр. Замість гравця під номером 11 Козіра Леоніда. На поле виходить гравець під номером 7 Арімов Ігор. Саша, да, Санюк, ти подивись на рахунок, ти не зробить 1-0, блядь. Ви зараз можете. Пошли отсюда, пошли! Заміна в команді «Маяк» Царни. Замість гравця під номером 98 Кріщук Миколи. На поле виходить гравець під номером 10 Степанчук Владислав. Подякували за гру Кріщуку Миколі. Зараз перепасить.
А я Ника, я кажу, что ты говоришь, что ты говоришь, что ты говоришь, ну, зараз просто трохи, на перепасту, там, далі. Ну, бо я кажу, що ти кажу, я кажу, що ти кажу, я кажу, що ти кажу, що як на роботі, мені каже, що ти кажу, я кажу, добре, що суботу трохи там, що я кажу, що роблю, що роблю, А, я взяв собі. Там такі найки були, але все робили, що це, наверное, треба зробити. Ну, але такі, ну, вони старіші вони, але ну, хороші. Але йдемо прямо до траси. Тупо страшно. Але він треба довго ходити, значить, можна попасти. Але вони всі, хто нормально, що попасти. Але він там люк, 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 я бачу. Ну, тут на базарі, типа, теж є. Я думаю, що ми не вписують, поняли. Саня, що там цей посадки? Забив гравець під номером 10 Степанчук Олександр. Так вийшов. А що їм грати? Ось тут сьогодні з них один Саша, то що їм? Заміна в команді Маяк Сарний. Завіс гравця під номером 97, на полу виходить гравець під номером 14, Романчук Дмитро. Не буде, він теж не буде. А що ви там, типа зробите зробити пасту чи ні? Он їде відеокамера. Там мать розховатися до пасту, так? Краще. Якщо що, то краще. Капує задишка боже. То вітер, я тут так, скільки, а погода така непонятна, що зараз. Вітаміни на весну то треба вчити, бо я не знаю, на весну купити. Дай йому, дай йому, дай! Все, все, Олег, свип! Ти, Олег, ти! Миша, Миша, ти! Одик вже все, так? Миша, проведи поїзда! То если маяк, ну, такой, блин, то Замина в команде «Маяк Сарни». Замес гравця під номером 8. Василечка Олега. На поле виходить гравець під номером 90. Драганчук Тарас. Выше! Выше! Да, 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 да!
я не понял, так что... Один раз на тиждень, я думаю, серетично можна зграти. Класно, ти що, а зараз вийдеш, ми ото вийдемо, так весна, класно, так ти що. Тільки що вже води холодні, гарячі занима, знаєш. Трохи таке, полоснувся, побоюся такою, дуже відключили пали. Але все одно класно, класно. То ж їхній доктор. Наш вон, а при чому наш? Ну і що? Евертон не грав, так? А там зараз, Заміна в команді Майорцани. Замість гравця під номером 13. Питника Дмитра. На поле виходить гравець під номером 3. Пітер Олександр. Іване, понятно? Ні, понятно, я не знаю. А де він? Де ж? Шукаємо. Шукаємо. Ай, пацаны. Вам надо тоже, Михайлович, в этом году здесь кубок взять свой. Почти, по-моему, посчитали. Я бы будем заметить. И шахты, честно, почти. А, по грибам, чего здесь. Грибы в этом году. Я с тобой, подскажу, почему сейчас будет посоревнуться. Я побачу, что там, придираться, где чуть-чуть. Я сначала тоже мне так показал, а там не было. Будемо на 1 числа суперкубок по волейболу. Приходь. Ну, звісно, а в другому таймі вони теж там такі моменти пару було розтрансити. Забувай другу поворити. Там само, дико, другу, так? Правда, Та блін, але цей Ляпор, 20 а то оце я дивився, прекрасно зв'язав, що воно вже в кабінаті є. А то щось йому, як хтось зробив, ходить, знає, як тривожить. Ну, заміна в команді Коливань Клєвань. А я то не дивився, я дивився цього мапу. Замість гравця під номером 1. Коток Павло, на поле виходить гравець під номером 2. Я тебе зараз найду. А, тому ж нема вара. Ти на фіналі будеш. Но. А що там? Замість під номером 5. Юхименко Олега, на поле виходить гравець під номером 13. Продайко Віктор. Я на русскому дивіжу, що Почетіно ти знав, переходь на вар, так? А коментатор, я на русскому дивіжу. Замість гравця під номером 4. Кравець Дениса, на поле виходить гравець під номером 19. Біла Олександр. Ну, як так, а як вони там зіграли? Там таке заткнуто, цей Дерсон не зіграв на передній, то якось там перші границі. Я вже думав, може хоч того разу. Бо я там того року теж забачив. Ні, а як Столзин проходить? Сядь, Сядь! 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 Сядь!
Ну, то бачите, пішло те, що сонку трохи пішло там ось це і все, а так. Он вчора, а вчора вийшов все. Защитник Дмитрана тоже в порядку. Там таке, зараз була, там знайде. Заміна в команді моя старний. Зараз гравця під номером 23 Хлібовича Ігоря. На поле виходить гравець під номером 15 Степанюк Сергій. Вже нема, так. Тоже там не де. А тут ще бачите, кінці можна подивитися. Ну так взагалі ніяк, я теж дивлюся, там буде. А ПСЖ ти може стати вже чемпіоном теж. Де пацанчик стояв перед ним? Не високо росту, але на воротах. Сань, ти не тікай, я тебе дозвіду. А орендувати будете, так? Без зарплати будете? То їм нема смисла і не тоді вигравати. Добре, давай, давай. Давай. Там будет бой. Олимпий, да.
Саня, дай мне. А, нас есть никто. Саня, Демян, берите ближе, нам нужно. Миша, иди. Иван, Саня. Саня, Если кожного так выигрывать, да, то что сюда не хотят? Сам, куда ты?
Давай! Давай! Хорошая игра! Ну,
Я Там этот чудачок играет. Да,
Да не йди. А, ты вышел! После футбола поедешь на Динамо Серки поздравляю. А, ты одна. Серки в Серки. Я что там делал? До основного часу головний арбітр матчу Карашук Сергій додає 2 хвилини. Хороший не додавав. А може ти не Подивись,
Завершилася гра із командами «Маяк-Сарни» «Коливань-Ливань» з рахунком 5-0 перемогли господарі поля. Подякували за гру хлопцям і щиро привітали Ігоря Носарєва з трьома забитими голами.